Конкурс краси «Міс університету» у Водному є вже незмінною щорічною традицією. Дівчата приходять щоразу у відбіркові кастинги, а потім готуються до самого шоу. Цьогоріч до фіналу потрапило 18 студенток. У ректораті запевняють, акцент робили на тому, щоб вибрати не лише найкрасивішу зовнішню, а на те, аби переможниця особлювала у собі усі ті найкращі якості, які може мати жінка. Серед номінацій є і «Міс талант», є і «Міс екстравагантність», є і «Міс неординарність», ну і так далі, так далі, так далі. Взагалі-то у нас 16-й тобі буде розігруватися. Так що це, скорше всього, з таким чином, скажімо, комплексне. Минулорічна володарка титулу «Міс університету», другокурсниця Катерина, цього року вийшла не на сцену, а зайняла місце у складі журі. Каже, до королеви краси є свої вимоги. Щоб отримати корону однієї краси замало, потрібно, звичайно, щоб була якась харизма, розум, вміння себе поводити, гарно триматися, тримати в руках і, звичайно, вірити в свої сили. Усього дівчата продемонстрували себе публіці, що прийшла увечері у п'ятницю до обласного театру у 5 виходах. Український костюм, міні-сукні, карнавальні, танцювальний виступ та дефіле у вечірньому вбранні. Кожна учасниця самостійно готувала свої костюми. Так як всі костюми робилися моєю мамою, мною, ніде нічого не бралося, і хотілося б дійсно показати те, на що ми спроможні. Попри амбіції кожної дівчини, головна корона на сцені лише одна. І статус найкрасивішої студентки Водного у 2012-му був присвоєний учасниці під номером 2 Яні Дмитровій. А от її заступницею буде Ірина Радецька. Людмила Савонькіна, Віталій Годилко, випуск новин.